Щоденні російські обстріли не лише руйнують українські міста, а й забруднюють навколишнє середовище. Щоб його захистити, Європейський Союз долучив Україну до програми LIFE. Таким чином, Україна стала першою країною, не членом ЄС, яку долучили до цієї природоохоронної програми. Детальніше про неї, а також про те, як обстріли впливають на стан ґрунтів та подальші врожаї, і загалом про екологічну ситуацію в Україні, ми поспілкувалися з комісаром ЄС з питань навколишнього середовища Віргінією Сінкевичусом. Шановний комісаре, рада вас бачити. Ви знаєте про руйнівний вплив російської війни на довкілля України. Поговоримо про Маріуполь та інші спустошені міста. Як ви можете охарактеризувати екологічну ситуацію у Маріуполі зараз? Я бачила відео звідти, де тіла десятків людей лежать на сонці. Які захворювання можуть розвинутися через це? Надзвичайно важко говорити про навколишнє середовище, коли бачиш такі втрати. Це гуманітарна трагедія, криза, яку спричинили жорстокі дії. Це все страшні воєнні злочини, які вчинила Росія. Ось це те, що важливіше. Звісно, при всьому цьому могло поширитися багато хвороб, тому що люди не мали доступу до звичайних санітарних умов. І що важливо, такого міста, як Маріуполь, просто не існує. Його знищили. Знадобиться багато зусиль, щоб відбудувати українські міста, які, на жаль, зруйнувала Росія. Та все ж люди там продовжують жити. Наскільки це шкідливо для їхнього здоров'я? Дуже прості хвороби поширюються через відсутність елементарних санітарних умов. Особливо це стосується великої кількості дітей, людей похилого віку тощо. Якщо вони захворіють, швидше за все помруть, тому що не мають доступу до елементарних ліків. Деякі з тих недуг, ті, які нам можуть здатися легкими, і щоб вилікувати їх, достатньо зайти в аптеку, але без медичних препаратів це неможливо, і ми повинні це усвідомити. Російські війська використовують фермерські угіддя як поле бою. Авіаудари лишають сліди в ґрунті. Чим це може загрожувати полям і врожаю? Через забруднення, яке надходить від боєприпасів, військових дій, родючість ґрунту зазнає впливу і може бути зруйнована. Звичайно, треба розуміти, що це ціла екосистема. Це не тільки ґрунт, а й тварини, запилювачі, пасовища тощо. І багато з них знищується здебільшого військовою технікою. Вчора ми їздили на Київщину в ліс, щоб подивитися, що залишила після себе російська армія. Це сотні гектарів зруйнованої землі з окопами, ровами тощо. Але головне, що вони замінували всі поля. 700 гектарів, якщо не помиляюсь, території лісу замінувано. Для його очищення потрібно багато часу. Фосфорні бомби, які використовуються, є надзвичайно небезпечним матеріалом. Фосфор потрапляє в ґрунтові води, звідти в річки. Ми будемо помічати зростання, забруднення. Ми співпрацюємо з Міністерством захисту довкілля. Плануємо використовувати наші супутникові системи для фактичного відображення та моніторингу того, що було забруднено. Так забезпечимо вагомі докази, які ми, звісно, представимо в суді. А розкажіть детальніше про цю методологію. Ми, як правило, використовуємо нашу супутникову систему Коперникус для картографування територій, а потім для моніторингу, щоб побачити, які зміни відбулися під час війни. Чи потрібно Україні змінити законодавство в екологічній сфері для подальшого вступу в ЄС? У Верховній Раді з колегами, міністрами, віце-прем'єрами ми обговорили 4 напрямки діяльності. Це дійсно свідчить про рішучість і мотивацію з українського боку. Зрозуміло, що наші екологічні напрямки мають суворі вимоги та високі стандарти. Тож, звісно, Україні ще потрібно зробити деяку роботу щодо водної рамкової директиви ЄС. Що стосується поводження з відходами, то ви вже зробили величезний крок вперед. Останнього разу, до війни, коли я був в Україні, ми обговорили директиву щодо поводження з відходами, і тепер її прийняли. Звичайно, знадобиться час для імплементації, але я думаю, що ви на правильному шляху. Я можу бути впевненим, що зі свого боку моя команда та Європейська комісія готові працювати, щоб допомогти Україні розробити міцне законодавство, яке потім, звичайно, можна було б імплементувати. А як ЄС допомагає Україні в екологічній сфері? Є наші попередні проєкти, над якими ми вже працювали. Наприклад, вчора ми почали день з відвідування лабораторії станції моніторингу води.
Приблизно половину лабораторного обладнання купили за гроші ЄС. Тож, звісно, я радий бачити, що ці кошти інвестуються з користю. Але сьогодні ще кращий день, тому що ми підписали угоду. Україна приєдналась до програми LIFE. Її бюджет майже 5,5 мільярдів євро. В ній ми обираємо спеціальні проєкти, пов'язані з екологічними питаннями, але вона набагато ширша. Наприклад, ми вже обговорювали з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем, де б могли робити проєкти щодо поводження з відходами, які залишили російські військові. Це сотні тисячі тонн згорілої техніки на прекрасній українській землі. Отже, все це потрібно зібрати і правильно цим розпорядитися. Ми також говорили про біорізноманіття, про відновлення українських лісів. Тож зараз є багато проєктів, треба їх, звичайно, довести до такого рівня, щоб вони були імплементовані, але я впевнений, ми це зробимо. Та ці 5,5 мільярдів – це ж загальний фонд? Так, це гроші не лише для України. Україна, звісно, буде частиною угоди. Гроші виділятимуться залежно від потреб. Україна підготує проєкт, а ми з цим допоможемо. Але це вибір України щодо вибору пріоритетів і проєктів. І моє останнє питання. Я знаю, що ви допомагаєте ЗСУ. Які проекти ви зробили для української армії? Мій внесок скромний. У нас в Литві є чудовий фонд «Синьо-жовтий». Я жертвую туди. Литовці зробили дивовижну річ, скинувшись на Байрактар для ЗСУ. Тепер ваші активісти роблять те ж саме. Моя дружина з першого дня допомагає, збирає гуманітарну допомогу, допомагає українцям, які приїжджають до Бельгії. Ми проводимо багато заходів. Всі живуть у постійних роздумах, що ще ми можемо зробити. І я глибоко зворушений друзями-європейцями, які насправді відкривають свої серця та приймають українців у цій жахливій ситуації. Ми бачимо, що рівень пожертв є значним, і головне, що вони є підтримкою української армії. Ми, звісно, зробимо все, що можемо. Але зрештою, думаю, що всі вдячні героям України, які так запекло борються з ворогом. Дякую.